В ефірі «Заман» 23 листопада, і це 1000-й день анексії Криму. У студії Ескандер Меметов. Сьогодні у випуску. Батько Ервіна Ібрагімова чекає сина вдома. Такой, конечно, игровую не пожелаешь. Хайсера Джемілєва мають звільнити у п'ятницю. Хайсер стал инструментом давления в руках российских властей на его отца Мустафу Джемилева. В Севастополі забирають у містян землю. То есть его в наглую хотят отобрать. 1000 днів тому майже 12 тисяч кримських татар і українців виступили за територіальну цілісність України. У ніч на 27 лютого 2014 року російські силовики захопили урядові будівлі. Це поклало початок російської агресії щодо України. З'явилася і так звана справа 26 лютого. Судять виключно кримських татар. Хоча мітинг був організований як меджлісом, так і партією «Русське єдинство». ООН назвала Росію країною-окупантом, а Міжнародний трибунал в Гаазі готовий розглядати докази злочинів кремлівського режиму. Про надію, переживання і емоції. Сповідь батька, викраденого в Криму Ервіна Ібрагімова. Умер Ібрагімов розповів про те, як тривають пошуки його сина. Цьогоріч, наприкінці травня, члени Всесвітнього конгресу кримських татар Ервіна Ібрагімова викрали люди в формі російського ДПС. Про долю кримсько-татарського активіста досі нічого не відомо. А теперь вот все, какие есть возможности СМИ, говорю, вплоть до Луны, говорю, пойду, говорю. Все, какие есть. И Украина, и Америка, и Израиль, и даже пускай будет Луна, говорю, и на Марс. Надо будет, я и туда теперь пойду. У меня, говорю, другого варианта нет. Это, да, это тяжело. Такой, конечно, игровую не пожелаешь. Из-под тишка это хуже всего больно сделать. У мережі оприлюднили кадри з обшуку кримської мечеті. Відео зняте в мечеті Хан-Джамі 14 листопада. Люди, які представилися співробітниками ФСБ, заявили, що знайшли в мечеті під килимом заборонену в Росію літературу. При цьому жодних документів силовики не надали. Присутні під час обшуку мусульмани стверджували, книгу підкинули, скориставшись відключенням світла в будівлі. Зачем вы так делаете? Конечно, зачем так делаете? Вот 2 раза прошли же сами. Ребята, видите, что, из кармана вытащили? Я ж при вас ходил, вы же видели. Как это? Так не мы же подняли, ваш же сотрудник принес. Надо было все вместе рядышком просто. Конечно. Да, здесь, получается, разделились. Да вы знали прекрасно, и вы свет это отключили, бля. И в темноте. Вот в мечети. Мы находились рядом. Горсвет сейчас нам говорит, что свет у нас должен быть, а света у нас нету. Росія намагатиметься вплинути на Мустафу Джемілєва через його сина. Про це повідомив адвокат Ніколай Полозов. Хайсера Джемілєва мають визволити цієї п'ятниці. Термін його ув'язнення збігає 26 листопада. У 2013 році його визнали винним у вбивстві з необережності знайомого своєї сім'ї Февзія Демова з Батівської рушниці. Я опасаюсь, что в отношении Хайсера могут попытаться возбудить какие-то новые уголовные дела, сфабриковать. Ну, якобы он что-то украл или там ударил охранника, или что-то такое. Но если этого не произойдет, и он выйдет за ворота СИЗО, то главная задача будет исключить его, любой его контакт с правоохранительными органами Российской Федерации. Окупаційна влада Севастополя відбирає через суди у людей земельні ділянки. Вже вилучено сотні ділянок землі, в основному біля моря. Мешканці придбали землю ще до анексії, але більшість оформили дозвільні документи лише за російським законодавством. Але севастопольські суди виносять ухвали на користь окупаційної влади. Мовляв, ділянки придбані незаконно. У компенсації за втрату землі, а це десятки мільйонів рублів, севастопольцям відмовили. Мы получили российский кадастр, а сейчас сверху, летом, в июле, они положили сверху свой кадастр леса. В российском законодательстве лес не определяется чем-то таким необыкновенным, что не раздается людям. Но у них сейчас это мотивация леса. Государственная регистрационная палата нам выдала документы о собственности российского производства, все. И через 7 месяцев мы узнаем, что участок не наш. То есть его в наглую хотят отобрать. Туризм в Криму має бути як у Радянському Союзі, вважає Путін. Причиною сумного стану туристичної галузі президент Росії називає відсутність нормальної інфраструктури. Владимир Путін визнав, міжнародні експерти ставлять туристичну сферу Росії на 49-те місце у світі.
И после всей Там еще очень многое нужно сделать для развития этого туристического кластера и для того, чтобы хотя бы подняться до уровня Советского Союза. Сейчас это гораздо ниже, чем было в Советском Союзе даже. Вклад туристической отрасли в ВВП страны крайне мал – 1,6%. В странах, где этой отрасли экономики уделяется больше внимания, это примерно 10 и больше процентов. Росія постачає до Сирії паливо в обхід санкцій. Паливо для реактивних двигунів доставлялося через територіальні води Європейського Союзу – Кіпр. За 2 тижні 2 танкери під російськими прапорами доправили до Сирії 20 тисяч тонн авіаційного палива вартістю приблизно $9 мільйонів США. Військові експерти вважають, що поставки палива зіграли важливу роль у підтримці російських авіаударів в регіоні. Це вказує на нарощування Росією ресурсів, необхідних для підтримки військової операції і амбіцій в Сирії. Чи готові росіяни повернути незаконно захоплені території? Кореспондент Радіо Свобода запитав перехожих на вулицях Москви, як вони ставляться до ідеї повернути Крим до складу України. Это очень сложный, многогранный вопрос. Я в этом случае отношусь, наверное, как буддист никак. Это не то, что мне все равно, а то, что, чтобы оценивать это, нужно быть либо крымчанином, либо находиться там. Ну, как Путин сказал, Крым российский, точка. Все. Я считаю, что Крым надо оставить России. Это территория России, чтобы все наши русские люди ездили отдыхать обязательно только к нам в Россию, в Крым. Ну, я думаю, что этот вопрос в связи с санкциями стоит поднять на повестку дня. Уперше за 20 років чиновник ООН відвідав зону АТО. Верховний комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді відвідав пункт пропуску на Донбасі. Комісар зазначив надзвичайну ситуацію з безпекою людей. У зв'язку з наближенням морозів дипломат пообіцяв допомогти мешканцям прифронтових територій з вугіллям і теплим одягом. Конфлікт продовжується. Всього кілька днів тому цей пункт пропуску було обстріляно. Відсутність безпеки є великою проблемою для людей. Також є проблеми із отриманням допомоги переселенцями через бюрократію. І з цим потрібно працювати. У Дніпровському суді відбулося засідання у справі екс-депутата Верховної Ради Криму Василя Ганиша, якого звинувачують у державній зраді. У прокуратурі хочуть змінити звинувачення. Наталка Калінка розповість подробиці. Підсудний Василь Ганиш просить розглянути відеосвідчення своїх захисників. Бажає зробити це у закритому режимі. Це кримські татари, це активісти Меджлісу. Відкрити погляд цього відео не загрожує насамперед їхньому життю, їхньому безпеці. Судді порадились, клопотання підтримали. Надайте, будь ласка, відеоматеріали в закритому судовому засіданні, тому, будь ласка, представники телерадіокомпанії, чекайте в коридорчику. Після перегляду ми вас запросимо. За кілька хвилин журналістів знову запрошують до зали. Суддя оголошує, всі докази у справі розглянули та пропонує переходити до судових дебатів. Однак прокурор просить перенести засідання. Визнає, не можуть довести вини Ганиша та хочуть змінити звинувачення. По первому эпизоду обвинения объективных данных, которые свидетельствовали о совершении уголовного правонарушения, нет. У складу прокурорів знадобився майже рік для того, щоб зрозуміти, що участь депутата у законному органі – це є обов'язок, а не право. Прокуратура сконцентрує свою увагу на участі нібито в виборах, участі у виборах до органів місцевого самоврядування Василя Васильовича. Наступне засідання у справі Василя Ганиша відбудеться 12 грудня. Наталка Калінка, Іслам Пінка, Заман, АТР. Переселенцям необхідно надати право голосу на місцевих виборах. У цьому потрібно переконувати депутатів і змінювати чинні закони. Так вважають експерти нового проєкту підвищення рівня підготовки до виборів і політичного життя в Україні. Лише цього року в регіонах України проведуть понад 400 виборів до місцевих рад. І в жодному з них не зможуть брати участь переселенці. А це майже 4% виборців країни.
Жодна державна стратегія, наприклад, щодо мешканців окупованих територій України не може бути переконливою, якщо ми не продемонструємо приклад реалізації повноцінної державної стратегії щодо внутрішньо переміщених осіб, які проживають на підконтрольних територіях України. І тут ми маємо провести велику роботу, щоб все ж таки у Верховній Раді України з'явилася хоча б певна група народних обранців, які можуть системно, не хаотично займатися цими проблемами. У Туреччині видали ордери на арешт курдських лідерів. Серед заочно заарештованих лідер сирійської партії «Демократичний Союз» Салех Муслім. А за даними турецької влади, він та керівники робітничої партії Курдистану причетні до вибуху в Анкарі 17 лютого 2016 року, який забрав життя 29 людей. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган вимагає, аби збройні загони сирійських курдів залишили місто Манбідж на півночі Сирії. Нам пообіцяли, що деякі з них підуть. Однак ми хочемо, щоб курдські бойовики повністю залишили цю територію. Повністю пішли з Манбіджа. Ці землі належать арабам, а не терористам. У Туреччині звільнили близько 15 тисяч людей. У ході розслідування липневих подій, які влада називає спробою державного перевороту, було закрито понад 5000 установ, серед яких десяток газет та агенцій новин. У спробі заколоту влада звинувачує Фетхуллаха Гюлена і його прихильників, яких називає гуліністською терористичною організацією. Загалом після путчу більше 110 тисяч людей звільнено з посад та 36 тисяч людей заарештовано. Кандидати у президенти Франції посварилися через позицію до Росії. Виступаючи на мітингу у Тулузі, Ален Жупе розкритикував слова Франсуа Фійона про те, що Росія не загроза для міжнародної безпеки. Жупе зазначив, що позиція російського президента Владимира Путіна щодо підтримки очільника Сирії Башара Асада є неприйнятною. А Фійон, що був прем'єром в адміністрації президента Ніколя Саркозі, виступаючи на мітингу у Ліоні, захищав свої пропутінські погляди. Спілкуватися з Росією не означає казати їй лише так. Це означає казати їй правду. Не годиться анексувати частину сусідньої країни і порушувати міжнародні закони. Це те, що вони зробили у Криму. Коли підписуються угоди, як от Мінська угода щодо відновлення миру в Україні, їх слід поважати. Це правда, що з українського боку є слабкості, але ми також знаємо, що Росія підбурює сепаратистів в Україні. Я чую, як друзі мого опонента звинувачують мене у тому, що я хочу нормалізувати стосунки з Росією. Прагну більшої співпраці і щирості. Хай кажуть, що хочуть, проте я використаю усі засоби, аби надати безпеку французам, і я використаю будь-яку країну, що хоче поразки ісламської держави. Це всі новини на цю годину. Більше розкаже Ельдар Курцеїтов у наступному випуску «Заман». Будьте з АТР. До побачення.